Виготовлення подарунків, випічка солодощів, організація свят для дітей у Луцьку. Офіційно розпочала роботу Фабрика Святого Миколая. Акція об'єднує небайдужих волинян, які хочуть привітати малюків із сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах: сиріт та малечу із родин бійців АТО, і подарувати їм гостинці до дня святого Миколая з 10 ранку до 5 години вечора у приміщенні обласної бібліотеки імені Олени Пчілки. Усі охочі можуть допомогти запаковувати. Та виготовляти подарунки для дітей ми відходимо від від радянських стандартів свята, свята Діда Мороза і Нового року ми відходимо до суто українських християнських звичай. Уже в неділю проводитимуть майстер-класи із виготовлення іграшок. Охочі зможуть придбати кондитерські вироби, які почуть волонтери, а також сувеніри й магніти. Окрім того, буде працювати дитяча зона, куди можуть приходити мами з дітлахами. Цьогоріч фабриканти планують залучити до свята близько 10 тисяч дітей. Вже 9 грудня, 9-10-11, ми вже стартуємо вітати перших дітей. Це які лікуються в дитячій обласній лікарні. 17-го числа у нас відбувається величезний концерт, де буде запрошені діти не тільки з Луцька, а й з всієї області. Волонтери просили допомоги реалізувати задумане міську та обласну владу. Перші, хто відгукнулися, управління патрульної поліції. Зібрати в нашому управлінні іграшки, книжки та принести сюди на фабрику. Потім, після того як волонтери почнуть розвозити ці всі подарунки, ми також долучимося. Надіюсь, і транспортом після нового року волонтери поїдуть з подарунками на схід. Планують для дітей організувати свято.